Росіяни катували кримсько-татарських бранців з Джанкоя у СІЗО номер 2 окупованого Акмеджита. На засіданні Південного окружного військового суду Екрем Крош і Леман Закеряєв заявили про жорстоке побиття та психологічне знущання. Однак російські судді реагувати відмовились. Крош Экрем сказал, что к нему применяли электрошокер, били ногами, руками, пинали. Он 3 часа просидел согнутый с поднятыми за голову руками. При этом по отношению к нему применяли и психологическое давление, а также обзывали его различными нецензурными словами. Закеряев Леман подтвердил, что в отношении него также применяли силовые методы. Попри заяви про тортури, російські судді продовжили тримання під вартою до 3 травня. Окупанти традиційно пояснюють це можливою втечею Кроша та Закеряєва, яких звинуватили у нібито тероризмі і зв'язках з Україною. У своєму зверненні Енвер Крош заявив про релігійну та національну зневагу від російських тюремників. У камері на тумбочці лежав текст гімну Росії. Кожен підслідний мав його вивчити і розповісти. А я сказав черговому, що не можу його вивчити через свої релігійні та політичні поняття. Але він відповів, що йому байдуже. Я вчитиму гімн, і йому байдуже на мої поняття. До затримання 38-річний Екрем Крош займався ремонтом побутової техніки і дбав про сім'ю заарештованого брата Енвера Кроша, якого у 2015 році також катували струмом, щоб завербувати до ФСБ. Екрема Кроша, Лемана Закеряєва, а також інших кримців Гайдера Асанова, Рефата Сейдаметова, Османа Абдуразакова та Халіла Мамбетова російські силовики схопили рівно рік тому, 24 січня 2023-го. Усіх звинуватили у нібито тероризмі та спробах повалення російської влади. Тоді ж окупаційний ватажок Криму Сергій Аксьонов заявив, що бранці буцімто хотіли дестабілізувати ситуацію на півострові на замовлення українських спецслужб. Автобусний рейс з Ялти до Маріуполя запустила фірма родини екс-начальника ДАІ Сімферопольського району. Про це свідчить дослідження Центру журналістських розслідувань. Маркування на автобусі вказує на перевізника «Большой мір». Така фірма, за даними розслідувачів, зареєстрована в Акмеджиті ще у 2007 році. Її засновницею та керівницею з даних російського державного реєстру юросіб є Ельмаз Аблякімова. Вона ж очолює ще 7 транспортних компаній, які займаються пасажирськими перевезеннями в Криму. І не тільки. Асоціація реінтеграції Криму стверджує, що біля витоків цього бізнесу стояв такий собі Ернес Аблякімов. Це брат чоловіка Ельмаза Аблякімової. До окупації він очолював ДАІ Сімферопольського району та був депутатом міськради Акмеджита від партії пенсіонерів України. У 2011 році він влаштувався суддею окружного адмінсуду Криму, а вже у жовтні 14-го Аблякімов випрошував у росіян крісло заступника голови окупаційного арбітражного суду. Діставши облизня, він зосередився на бізнесі, стверджують аналітики. Судячи з маршрутів компанії, «Большой мір» здійснює незаконні пасажирські перевезення не лише по окупованому Криму. Квитки продають до російської Анапи, Брянська, Білгорода та інших. Є рейси навіть до Мінська. А от запуск автобусного сполучення окупованих Ялти та Маріуполя супроводжував особисто заступник окупаційного міністра транспорту Криму. Перевізник колаборантів обіцяє щоденні рейси, а гауляйтери Херсонщини та Запоріжжя оголосили про зупинки автобусів Аблякімових у Генічеську, Бердянську та Мелітополі. З Канади через Атлантику до Естонії і звідти до кримських штурмовиків. Такий шлях здолала американська медично-евакуаційна машина, яка днями підсилила 48-й окремий штурмовий батальйон імені Номана Челібіджахана на Південному фронті. Історія медички дивовижна, розповіли естонські волонтери з проєкту
Sub.ua. Півроку тому до них звернувся канадський українець Олексій Борщовецький, який власним коштом придбав стареньку швидку допомогу. Відтоді разом з дружиною Катериною пан Борщовецький ремонтував і комплектував машину для кримців, долав тисячі миль до Аляски та інших американських штатів по необхідні деталі, дефібрилятори, дроти та інше, вклавши в медевак 35 тисяч канадських доларів з родинного бюджету. І поки волонтери побоювались, що натрапили на шахрая, пан Борщовецький повідомив Sub.ua, що швидка канадка, так він назвав медичку, вже на шляху до естонського порту і слідом за нею перетнув Атлантику, щоб допомогти з документами та завантажити швидку кубометрами медицини, розповів журналіст Аркадій Бабченко. Ну и тут все забито медициной, там дефибриллятор, здесь запчасти, вакуумные отсосы, там вон коробка с запчастями стоит, носилки, все. Подяка від бійців за таке важливе підсилення на передовій долетіла до родини Борщовецьких у Торонто. Доброго дня, ми медики 48-го окремого штурмового батальйону. Дякуємо всім, хто донатив, та особливо організації Sub.ua. Дякую нашим друзям-волонтерам за надану допомогу та транспорт, які допомагають нам рятувати життя наших бійців. The medics of 48th Brigade thank Sub.ua for the vehicle. Машина вже допомагає медикам 48-го ОШБ імені Номана Челібіджихана на Південному фронті. Але кримські штурмовики потребують також засобів ураження ворога, тому збирають на 200 особливих нічних FPV-дронів, оснащених тепловізійними камерами. Апарати вартісні, але дуже потрібні для виконання особливих нічних завдань на передовій. До мети збору у 1,5 мільйони гривень ще далеко, але кожна гривня наближає до закриття ще однієї потреби – долучитися і підсилити кримських штурмовиків особливими FPV-дронами можна, відсканувавши QR-код на екрані. Усі реквізити також досяжні у першому коментарі на Ютубі.